А про те, як навчальний рік розпочався для українських дітей у Франції, розповість наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Тож, Євгене, вітаю. Вітаю. Дійсно, до французьких шкіл пішло близько 20 тисяч українських дітей. І кожна дитина обрала, мала змогу обрати собі якийсь коледж чи середню школу, чи її направляла соціальна служба. Дехто, як от я, бо в мене є знайомі, які обрали саме коледж, який розташований поблизу їхнього містечка. Мова йде про те, що якщо ти за місцем проживання їдеш до коледжу, то в тебе надається тобі місто в автобусі. Це безкоштовно. Це за рахунок бюджету саме містечка, де ви живете. Якщо ви обираєте коледж, якого там порадять соціальна служба, там теж може бути безкоштовно, але там треба трошки попрацювати з соціальними працівниками, з керівництвом школи, і це все можна налагодити. Можу сказати про те, що дуже те, що дивує, що діти, коли пішли 1 вересня, їм всім пороздавали ось такі буклетики. Тут є варіант французькою мовою і є варіант українською мовою. Тут розповідається, які нюанси є в шкільній програмі французькій, що таке середня школа, що таке коледжі, що таке ліцеї, як в них нумерація відбувається класу. Ще надавали ось такі словнички. Тут все написано згідно того, що вони розмовляють про що в школі, які предмети, які там, що таке ручка, там все. І до цього можу сказати, що дітям дуже подобається. Для того, щоб оформити безкоштовне харчування, треба піти до соціального працівника, який є в кожній школі. І без ніяких проблем вам видадуть гроші на харчування, на рюкзачок, на письмові приладдя, на все це все можливо. Навіть якщо ваша дитина добре навчається, якщо вони побачили вчителі, що в неї гарний рівень, ви можете отримати навіть учнівську стипендію. Студія. Дякую, Євгене. Чекаємо нових та цікавих повідомлень. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.